Традиційно деканальний день молоді проводили в рамках «Прощі за добре навчання» в острові. Цьогоріч вирішили залучати до святкування більше тернопільських глядачів, тому провели урочистості на співочому полі Тернополя. Деканальний день молоді проводимо між всіма парафіями міста Тернополя, греко-католицької церкви, якраз і спільноти, які є при парафії, якраз ми їх і запрошуємо на такий, скажімо так, звітний концерт приурочений до Дня молоді. Цьогорічний захід приурочили до 120-ї річниці від дня народження патріарха Йосифа Сліпого. Як розповідає учасниця християнської молодіжної спільноти «Знамення» Христина Барвінок, саме приклад життя Йосифа Сліпого, служіння церкві, його праці та роздуми спонукають молодь до наслідування такої духовності. На деканальному з'їзді молоді ми маємо на меті показати харизму патріарха. На цьому з'їзді молоді ми також хочемо трошки розказати про себе, так як це перший деканальний з'їзд. Ми маємо на меті також продемонструвати, як молодь може змінювати цей світ добрими своїми ділами, добрим прикладом на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. І також прославити нашого патріарха і нашу церкву. Деканальні дні молоді, за словами отця Олега Харишина, це добра нагода зібрати молодь разом до спільної молитви. Насамперед, це момент духовної єдності. Чому це важливо? Важливо тому, що, як би не було, молода людина сьогодні, як ніхто інший, потребує духовного проводу, духовної опіки. Якщо церква, скажімо так, упускає в першу чергу тих молодих людей, значить дуже часто, що в майбутньому не буде вже тих людей, з якими ми будемо працювати. Знову ж таки, якщо держава немає молодого покоління, яке би хотіло тут бути. А знову ж таки, церква, також молодого покоління, з яким можемо молитися, знову ж таки, тоді церква, наша держава і наша церква також не буде мати майбутнього. Тому всі зусилля, які ми приділяємо і заради яких, власне, такого роду заходи проводяться, вони є заради того, щоб молодь була при церкві.